Привіт, друзі. Крінж новини, цікаві новини із Запорібріка. Підписуйтесь на телеграми, ставте лайк. Російський уряд вигадав чергову корупційну схему розкрадання коштів на тимчасово окупованій території України. Загарбники вирішили перетворити усю окуповану українську землю на величезне сміттєзвалище для ЗРФ. Про це повідомляє центр нацсупротиву. Зокрема, зазначається про те, що уряд країни агресора опублікував постанову про субсидування закупівель та постачання спецтехніки. Згідно з документом, Москва планує витратити 1,3 мільярда мільярди рублів на обладнання сміттєвих звалищ на тимчасово окупованій території Донеччини, Луганщини, Запорожжя та Херсонщини. Фактично, окупанти хочуть перетворити тимчасово окуповані українські території на сміттєзвалище для розсміття. Туди планують вивозити відходи з території РФ, пояснили в ЦНС. Терміново підписуйтесь на телеграм, щоб першими отримати інформацію. Заявлені кошти в розмірі 1,3 мільярда мільярди рублів, ніби мають витратити на сміттєві контейнери та спецтехніку. Проте, як наголосили в центрі супротиву, фактично окупанти будуть використовувати техніку та обладнання викрадені з українських комунальних підприємств на окупованих територіях. А усі вище згадані кошти будуть відмиті через підставні компанії, підконтрольні особисто голові уряду РФ Мішустіну. Росіян не турбує питання цивільного населення на тимчасово окупованих територіях і куди буде вивезено сміття. Ключове устигнути розікрасти кошти до моменту деокупації наших територій. Нагадаємо, на тимчасово окупованих територіях. Ях України люди практично позбавлені можливості отримати меддопомогу. У центрі нацсупротиву. Також зазначили, що більшість лікарень ворог перевів у формат військових шпиталів, де лікують лише окупантів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.